До чернігівських поліклінік та лікарень можна записатися самостійно онлайн. Як правильно це зробити і до яких саме медичних закладів діє електронний запис? Чим нова система відрізняється від системи поліклініка без черг? Про це сьогодні в студії «Теми дня» розповідатимуть Ольга Третяк, лікар-терапевт Чернігівської міської лікарні номер 3, та Олександр Зленко, сімейний лікар Чернігівської міської лікарні номер 1. Дивіться наживо о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462.